Що вміє новий дрон українського виробництва? Скільки разів РФ обстрілювала Запорізьку область та старт освітнього процесу? Про це та інше у підсумках Суспільного. Новий дрон українського виробництва «Дракон» почали застосовувати Сили оборони на Запорізькому напрямку. Про це Суспільному розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. За його словами, він здатний розсипати над позиціями ворога суміш, яка горить при температурі близько 2,5 тисячі градусів. Понад 1500 ударів завдали окупанти по містах та селах області протягом цього тижня. Внаслідок обстрілу міста Гуляйполе дістала поранення 48-річна жінка. Про це повідомили у Нацполіції в області. Загалом військові РФ били із авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. 38-річна жінка та її 8-річний син загинули внаслідок удару по Запоріжжю 2 вересня. Її чоловік та 12-річна донька дістали поранень та були госпіталізовані. Загалом внаслідок ракетного удару зруйнована частина готелю, пошкоджені 9 багатоповерхівок, навчальний заклад та 2 об'єкти інфраструктури. 121 освітній заклад Запоріжжя почав роботу в очному режимі, повідомила директорка профільного департаменту Людмила Бухаріна. Загалом із 2 вересня у змішаній формі розпочали навчання 46 тисяч школярів Запоріжжя та області. Також цього тижня запрацював 71 дитячий садок міста. Там діти перебувають не більше 3 годин на день із письмової згоди батьків. Майже 40 мільйонів гривень передали для 18 військових частин, що боронять Запорізький напрямок. Про це повідомив начальник ЗУВА Іван Федоров. На ці гроші закуплені дрони різної модифікації, системи РЕП, гаджети, старлінки, генератори та зарядні станції. 4 жителів Запоріжжя підозрюють у викраденні автівки, вимаганні коштів та розбої. За даними обласної прокуратури, чоловіки вимагали у місцевого жителя сплатити неіснуючий борг. Вивезли його за межі міста та погрожували зброєю. Він передав 800 доларів та 50 тисяч гривень підозрюваним. Чоловіків затримали, їм обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. 25 світлофорів у Запоріжжі обладнали акумуляторами резервного живлення, що можуть працювати під час віялових відключень. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. До 1 листопада планують переобладнати ще 25. Для цього із міського бюджету виділені додаткові гроші. Запорізька атлетка Марія Помазан здобула золото на Паралімпійських іграх у Парижі. У фіналі вона стала лідеркою у боротьбі та із першої спроби штовхнула ядро на 12,75 метрів. Для 35-річної спортсменки це третє золото та п'ята загалом нагорода на Паралімпійських іграх. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соціальні мережі Суспільного.